5 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Штаб АТО зафіксував 64 обстріли з боку російських окупантів. З потужних мінометів бойовики обстрілювали позиції Збройних сил поблизу Широкиного та Кам'янки. З великокаліберних кулеметів, БМП і танків гатили біля Пісків, Гнутового і Красногорівки. З гранатометів поблизу Шахтибутівка. Протитанковий ракетний комплекс противник застосував неподалік Широкиного, а під Водяним працював ворожий снайпер.